Понад півтори тисячі заходів для запобігання корупції у фіскальній службі з початку року, за фактами можливих порушень посадовців територіальних органів ДФС області, співробітники управління внутрішньої безпеки провели 67 службових перевірок. Порушення підтвердилося у 37 випадках. До правоохоронних органів направлені 23 матеріали. За результатами досудового розслідування дев'ятьом особам повідомили про підозру у вчиненні правопорушень. Завершено досудове розслідування трьох кримінальних проваджень, обвинувальні акти направлені до суду. З метою запобігання корупції у ДФС проведена понад тисяча бесід. Крім того, організовано перевірку близько 500 кандидатів на посади до фіскальної служби регіону.